Ми не Росія. У нас не поліцейська держава. У нас діє презумпція невинуватості. У нас неприпустимими є владний тиск на суддівську систему. Ми проти політичного піару, який ламає долі людей. Ми проти бездоказового судочинства. Ми всі вимагаємо справедливого розслідування гучних справ, зокрема вбивства журналіста Павла Шеремета. Ми всі зацікавлені в прозорому та справедливому розслідуванні. Тому для нас очевидно, влада, яка зробила такі гучні заяви і провела арешти, має або надати серйозні переконливі докази своїх заяв, або піти у відставку. Починаються зачистки в прямому ефірі. Перші погроми, спалені пороми, витворюється лінія оборони. Все, що і далі лишається стопорем, рваний простір для любові та бою. Небо перетворюється на спочатку, холодна війна починається спочатку. Шар випалює балкони